Рада вітати вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось з приємної нагоди. А саме фестивальне життя Миколаївської області, на прикладі фестивалю «Засільські зорі». І сьогодні у нас в гостях завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян і директор Первомайського будинку культури Вітовського району Микола Левківський. Друзі, доброго дня. Ради вас вітати в нашому прямому ефірі. І сьогодні ми хвилюємось з дуже приємної нагоди, адже нагоди бувають різні. А сьогодні така приємна нагода, адже фестивальне життя Миколаївської області. Сергій Миколаївич, будь ласка, вам першому слово. Адже в якому стані зараз знаходиться фестивальне життя Миколаївської області? Ви краще за всіх про це знаєте. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що перебуваючи безпосередньо у центрі соціокультурного життя Миколаївської області, потрібно відмітити, що взагалі саме по собі явище фестиваль є надзвичайно складне, багатофункціональне, багатогранне. Різноманітні існують дисертаційні дослідження щодо явища фестиваль. Ми, наприклад, Вітовського району, беремо різноманітно активну участь у соціокультурному фестивальному житті не лише Миколаївської області, а й України. І безпосередньо, виходячи із свого власного досвіду... Тобто в рамках Миколаївської області вам вже тісно і треба крокувати далі. Є такі приклади. Скажімо, вихованці, педагоги, учні дитячих музичних шкіл Вітовського району відвідують всеукраїнські міжнародні фестивалі у таких містах, як Львів, Одеса, Херсон, Київ. І це лише за 16-17 рік. Повертаючись до вашого першого питання, хочу зазначити, що у Миколаївській області є ціла низка професіоналів, які створюють обласні, регіональні і всеукраїнські фестивалі надзвичайно високого професійного рівня. Це заслуговує на повагу, і це є однією з таких організацій – обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Відповідно до їх плану роботи відбуваються різноманітні за напрямком, формою проведення фестивалів. Скажімо, одним із останніх фестивалів, які проводила ця організація і в якому взяли участь представники Вітовського району, це був фестиваль «Пісенний драйв» з Вітовського району були представники із Пересадівського села і із Грегівського села. І вони посіли призові місця. Але сьогодні хочеться повести мову про фестивальне життя Вітовського району. Адже серед різноманіття проєктів, які ми організовуємо у районі, це конкурси, це концерти, це розвиваючі тематичні програми, це заходи тематичні до червоних дат календаря, є великий аспект під назвою «Фестивальне життя». У Вітовському районі є ціла низка різноманітних фестивалів, які вже надзвичайно відомі не тільки у Вітовському районі, а й у Миколаївській області. Особливу увагу заслуговують такі фестивалі, як фестиваль серед початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів шкіл естетичного виховання «Музична весна», в якому приймають участь учні дитячих музичних шкіл. Другим традиційним фестивалем є фестиваль до Міжнародного дня музики, який відбувається вже третій рік поспіль у приміщенні Миколаївського обласного музею імені Верещагіна. І в ньому беруть участь як і учні, так і педагоги дитячих музичних шкіл. Надзвичайно приємно хочеться відмітити, що вже третій рік поспіль на Вітовщині відбувається новий фестиваль за підтримки Надії Валерівни Іванової «Золотий паросток». Але сьогодні ми хочемо повідати широкому загалу глядачів про один із найстаріших, найавторитетніших фестивалів в минулому жовтневого, сьогодні Вітовського району. Це фестиваль «Засільські зорі». І надзвичайно приємно, що сьогодні у цій студії є людина, яка була у витоків цього фестивалю, ініціатор, ідейний наставник цього дійства, який об'єднує не лише творчих людей Вітовського району, а й усієї Миколаївської області. Це Микола Миколаївич Левківський і фестиваль «Засільські зорі». Але перш ніж ми передаємо слово Миколаю Миколаївичу, я пропоную, друзі, вам подивитись сюжет, який в нас вже є. І я прошу нашого режисера Вадима Кірчева. Вадим, будь ласка, покажіть нам це відео. Засільські зорі.
Ти молодий, активний, творчий та веселий? Любиш гарно провести дозвілля у колі друзів та знайомих? Тоді ми чекаємо тебе на районному фестивалі талановитої молоді «Засільські зорі», який відбудеться 8 липня на фестивальній поляні селища Первомайське Вітовського району Миколаївської області. Як завжди, цьогорічний фестиваль обіцяє бути цікавим та незабутнім, відкривши імена нових зірок та підготувавши безліч цікавинок та сюрпризів для усіх глядачів. Розпочнеться гуляння з 17-ї години дитячою конкурсно-розважальною та ігровою програмою. Для дітей та дорослих працюватимуть дитячі атракціони та розважальні лаунж-зони. Для усіх діятимуть тематичні фотозони. Любителям національних звичаїв і традицій козацька громада Вітовського району продемонструє показові виступи із бойового мистецтва, а кожен охочий зможе випробувати себе у змаганнях. О 19 годині 30 хвилин своїм виступом усіх вітатиме духовий оркестр. Естетична насолода та задоволення від живого звуку гарантована. Протягом фестивального дня турнір з великого тенісу та спортивні змагання для молоді. Урочисте відкриття свята творчості, молодості та краси відбудеться о 20 годині на великій сцені фестивальної поляни. У програмі фестивалю виступи солістів-вокалістів, авторів-виконавців, рок, реп, кавер-бенд гуртів, інструментальних ансамблів, хореографічних колективів та окремих виконавців із багатьох населених пунктів Вітовщини, Миколаївщини, а також Хлібосольної Полтавщини та Сонячної Черкащини. Тож із нетерпінням чекаємо на вас 8 липня на щорічному районному фестивалі талановитої молоді «Засільські зорі». Музика єднає, засільські зорі сяють. Тож, друзі, 8 липня розпочинається фестиваль «Засільські зорі». І зараз ми передаємо слово людині, яка стоїть, взагалі, яка за все відповідає. Микола Левківський. Микола Николаевич, будьте добры, вы отвечаете за все. Я понимаю, что отвечать за все очень сложно, но вы такой сильный, надежный, крепкий. И я думаю, вам это удается, отвечать за все. И вы стоите у истоков основания именно этого фестиваля «Засильские зори», да? Да, спасибо за хорошие слова, за хорошую подводку, за вопрос. Да, 12 лет назад, вы знаете, как любой творческий человек – хочет каких-то новых идей, новых свершений. И собравшись в кругу своих коллег Первомайского края нашего, мы давайте соберемся, поиграем, пообщаемся, поучимся друг друга. Собрали аппаратуру там, в Новониколаевке, наша, пригласили креативных творческих ребят, в общем-то, и провели первый фестиваль, «Засильские зори» назвали его, на пороге Дома культуры. Это было 12 лет назад. Да, это было 12 лет назад, да. И вы знаете, все были в восторге, всем понравилось, и зрителям, и артистам. И мы были вдохновлены, в общем-то, этой идеей, этим нашим проектом. И мы начали серьезно заниматься фестивальным движением. Не только нашего Первомайского края, а Витовского района. Второй фестиваль у нас прошел уже на такой сцене. У нас есть парк за Домом культуры, мы его назвали «Фестивальная поляна», благоустроили сцену и провели второй фестиваль, куда пригласили уже всех-всех, ну, самые лучшие коллективы тогда Жовтневого района. Вот так началась наша фестивальная жизнь, и мою идею, наш проект поддержали районные власти, и вот 12 лет подряд мы идем красиво. К нам начали приезжать гости из других районов, и рады, что вот так у нас есть. Николай Николаевич, каждый фестиваль преследует какую-то свою цель и объединяется под определенным лозунгом. Глядя на видеоматериал, посвященный вашему фестивалю, там музыка «Едная усих». То есть именно в первую очередь фестиваль преследует цель открыть таланты молодежи, молодых. Правильно? Да. Вы знаете, что наша Украина, наш край очень талантлив.
талантливые провинциальные сельские молодежь. И поэтому не всегда их видят, да, вот где-то. И вот моя была идея, одна из главных, основных идей, пригласить на хорошую сцену, на хороший звук, поучиться друг в друга, в общем. Ну и вот так оно получается, что музыка объединяє, музыка єднає. И это один такой, знаете, может, момент, что не надо никаких финансов вливаний в этот фестиваль. Мы приезжаем, мы проводим свой чек, репетицию, мы выходим на сцену и радуем зрителя. Зритель собирается тоже, вам скажу, много, 3, 4, 5 тысяч, в зависимости как бы, там, от погоды, от обстановки. Поэтому я считаю, что вот этот девиз «Музыка єднає всіх», творчих людей, глядачів. Тому такий у нас девіз «Музыка єднає». Николай Николаевич, вы уникальный человек, потому что сейчас из ваших уст прозвучало, никаких финансовых вливаний не надо. Обычно, когда люди готовят фестиваль, и в рамках нашего прямого эфира они всегда говорят: господа, если вам нужны талантливые люди, дайте деньги, кто-нибудь откликнитесь. А вы так спокойно, не надо никаких финансовых вливаний, вообще никаких. Я имею в виду, что участникам сегодня, чтобы принять участие в фестивале, надо коммерческий взнос. Где-то каком-то, да. В нашем фестивале, наверное, это единственный фестиваль, который остался, на который можно приехать, принять участие в нем бесплатно, получить подарок и получить удовольствие от участия. И я хочу еще на это додати. Користуючись нагодою, хочу подякувати голові Вітовської районної державної адміністрації Олександру Миколаєвичу Демчуку, який в цьому році також підтримав цей фестиваль. Адже безпосередньо організація фестивалю відбувається в рамках програми розвитку культури у Вітовському районі. І у 2017 році на фінансування цього фестивалю закладені наступні суми. Безпосередньо сцена, звукове оформлення і світлове оформлення складає 50 тисяч гривень. Тобто, щоб ви розуміли, ми ведемо мову про велику сцену із порталами. Професійну сцену, професійну так? Сцену, професійний звук, професійні монітори, велика кількість мікрофонів, яка може надати змогу виступити не тільки вокалістам-солістам, а й колективним ансамблям, колективним проявам творчості. На подарунки в цьому році закладено біля 8 тисяч гривень. В якості подарунків кожен із учасників фестивалю отримує флеш-карту. Також передбачено фінансування на підвезення тих колективів, які знаходяться у віддалених населених пунктах Вітовського району. Все передбачено. Все передбачено. Тобто, привозимо, даруємо подарунки, виступають, фотографуємося, відвозимо назад. Все це передбачено коштами Вітовської районної державної адміністрації. Сергій Миколаївич, ви супер. Ну, не я один, над цим працює ціла плеяда працівників Вітовської адміністрації, Вітовської районної ради, працівників культури. А зараз у нас є ще фотографії. Давайте подивимось, щоб більш ретельно поринути у цю атмосферу фестивалю. Будь ласка, наш режисер Вадим Кірчев. Вадим. Афіша нашого фестивалю. Це так, афіша... Так, да. Це програма фестивалю. Дуже красиво. Це минулий рік голова обласної ради Сергій Миколаєвич, Олександр Миколаєвич, Ігор Семенович. Да, від кінця нашого 11-го фестивалю. Ну, дійсно, музика єднає усіх. І владу, і народ. Глядача і просто і артиста, людей. Так. Це гість з Мінська, кордонист приїжджає до нас. В цьому це році теж буде, приїде, да, так? Так, так, так. Це наш танцювальний первомайський. Це в 2014 році прапор, коли всі були. Це ведучий наш фестиваля Ірина і Максим. Це фінал. Ну, дуже красиво і ну, дійсно, бачите, скільки збирається у нас людей на нашому заході, святі, да. Людей. Еріка, гостя з Києва, була також у нас на фестивалі. Ну, ведучі наші Максим, Олексій, Вікторія і Юлія. Молодий гурт наш також первомайський. Яна Бодолян, учасниця «Х-фактору» в Єревані. Так, да, була у нас в минулому році. Це гурт «Проспект миру» з Миколаєва.
Володимир Порубайло, гордість і нашого Первомайського краю, студент Одеської консерваторії. Це пересадівські хлопці. Які, як захоплено вони грають. Так, так, да. І спасибі вам, Вадим. І ми продовжуємо. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, друзі. Ми хвилюємося, а хвилюємось ми сьогодні ми про фестиваль «Засільські зорі», який відбудеться вже 8 липня. І я думаю, що цілком природно надати слово Катерині Мірзаян. Екатерина, будьте добрі, ви ще слова не мовили в нашому ефірі, але вам є що сказати нашим зрителям, тому що ви являєтесь вдохновенням Хочу фестиваля. Поделиться с вами, дорогие друзья, с вами, дорогие телезрители, тем, что фестиваль – это всегда интересно, всегда весело, всегда позитивно. И цель фестиваля – это, как говорят в народе, и себя показать, и других посмотреть. Так вот, по поводу себя показать, когда мы с Николаем Николаевичем, с Сергеем Николаевичем обсуждали организационные вопросы данного фестиваля, мы пришли к такой интересной мысли, чтобы выступление каждого коллектива или каждого солиста несло в себе какой-то определенный смысл. Да? И если это хореографический коллектив, о чем этот танец? Если это песня, о чем эта песня? И потом из этих смысловых единиц складывать уже программу, которая будет непосредственно каким-то рассказом, да, состоящим из маленьких рассказиков, из маленьких творческих выступлений. Так вот, хочу сказать, что поднимались такие интересные темы, которые мы вкладывали в танец или в песню, или в инструментальное произведение, которые мы, скажем так, иногда обходим стороной. Допустим, это может быть тема, ну, тема войны, разумеется, мы ее очень осторожно преподносим, потому что это такая тема, на которой, которая не объединяет людей. Нет. Да, разъединяет. Правы. И я думаю, что мы все стали сильнее благодаря, хотя это не очень хорошо звучит, да, что вот благодаря таким событиям мы сплотились. Но это плюс нам, и это показало нашу внутреннюю силу. Есть такие темы, как отношения с родителями, как отношения с родителями, которых нет, как отношения с любимым человеком, с близким человеком, которого нет. То есть это настолько щепетильные темы, которые... Это очень личные темы. Это личные темы, но о которых, я считаю, мы, собственно, считаем, надо говорить, потому что человек, который попал в эту ситуацию, во-первых, ему нужно пространство, в котором он может жить. Это человек, которому нужна определенная, ну, я бы сказала, не помощь и не поддержка, а понимание, потому что одно дело видеть со стороны, а другое дело быть на этом месте. Это абсолютно разные вещи. Ну, мы затронули такие очень личные, да, моменты. Также мы показываем такие радостные моменты, ну, как рождение ребенка. У нас есть танец, показывает его Капустинский дом культуры. Они изображают Лелеку, которая принесла ребенка, как он растет, как он становится малышом, как он учится ходить. Ну, в общем, это потрясающе. Какие потрясающе. Интересные темы. Да. И вот как бы вот такое, ну, можно сказать, новшество в этом году мы решили впровадить в наш фестиваль. Мне хочется отметить, что очень положительно смотрят на фестиваль как исполнители, так и зрители. Потому что исполнители имеют возможность, ну, разумеется, показать свой внутренний мир, свое творчество, самореализацию свою на сцене. Но такую сцену, какую предоставляет Николай Николаевич с организаторами, и такие технические возможности, которые могут получить исполнители в момент выступления, это, знаете, это дорогого стоит, потому что в районе, ну, точно нигде мы не найдем ни такой сцены, ни таких... Да, в области, может, да, на таком ну, сельском, я бы так, может сельском быть, районе. Ну, не размахивалась да. на область, потому что... Да, Николай Николаевич, какой бы, однако. Но для, ну, для да, Витовского это... района это нонсенс, это хвала, честь всем организаторам и тем, кто нам помогает в этом. И я думаю, что я очень рада за тех исполнителей, которые имеют возможность выступить именно на этой сцене, именно с такими техническими возможностями. Что же касается зрителей, то, находясь непосредственно в качестве зрителя на этих фестивалях, я иногда имею такую привычку наблюдать за людьми. Не просто смотреть на них, а именно наблюдать за их реакцией, да, Николай Николаевич, за их эмоциями во время выступлений. И вот насколько интересно видеть
изменения, происходящие, ну, на лице, это то, что мы видим, а лицо – это проявление внутренних переживаний. И когда ты смотришь на человека, идет веселая песня, и он вроде улыбается, улыбается, потом идет какая-то песня философского характера, и как улыбка так постепенно спадает, глаза становятся большими, потом могут даже мокреть в какой-то момент. И когда песня разрешается каким-то положительным концом, фу, прям вздох облегчения. И настолько вот эти переживания, эти эмоции наполняют людей, зрителей. И я думаю, что это тот момент, за которым зрители едут на этот фестиваль. Это яркость, да, вот этих проявлений. И когда исполнитель его просто распирает от радости, от радости творчества. И зритель, который это все видит, впитывает и проецирует обратно на исполнителя. Да, Николай Николаевич? Так, да. Николай Николаевич, ну можно сказать, что вы счастливый отец, потому что вы родили вместе со своими коллегами фестиваль «За сельские зори», и вы видите, как ваш ребенок, ваше чадо развивается и приобретает все больше и больше силы, привлекает все больших и больших, большее количество талантливых людей. Это, конечно, в первую очередь заслуга организаторов, потому что, ну, как вы лодку назовете, так она и поплывет. Да, да, да. А почему «За сельские зори»? Ну, у нас как бы поселок городской типа Первомайское, рядышком станция «Заселье». Ну, как исторически сложилось, что это, ну, как бы территория всего «Заселье» называется. Ну, и так красиво, «За сельские зори», так вот пошло оно, название. То есть вы патриот своей земли, обязательно, вот именно обязательно, той земли, на которой живете. Родной, самой талантливой. Я вам говорю, у нас очень много талантов. Вот Первомайская земля дала. Это Федоренко Настя, Киевская консерватория. Это Самойленко Светлана, Одесская филармония Варшавская. Это Парубайлова Владимир, Одесская консерватория. Это Дубчак Татьяна Ивановна, которая радует всю округу. Николаев своим вокалом. Ну, поэтому так вот, это все мои, можно сказать, дети, все мои воспитанники. Поэтому приятно, что старт был дан на «Засильських зорях». Я хочу ще додати, що фестиваль «Засильські зорі», він дійсно об'єднує увесь Вітовський район. Адже в якості глядачів до нього з'їжджаються люди із майже кожного населеного пункту Великого Вітовського району. Він носить комплексний характер, даний фестиваль. По-перше, це будуть розташовані різноманітні дитячі атракціони, де кожна дитина матиме змогу насолодитися оцим почуттям дитинства. Будуть різноманітний турнір із великого тенісу. Адже біля фестивальної поляни у минулому році було побудовано новий тенісний корт для великого тенісу. І буде відбуватися турнір. Буде... Це в рамках фестивалю, так? Так, так, так. В рамках також фестивалю, в якості родзинки даного заходу, буде відбуватися творчий виступ гордості Вітовського району, це козацької громади із селища міського типу Воскресенське. Буде урочисте відкриття фестивалю, будуть святковий фейерверк, будуть різноманітні солодощі, смаколики, виносна торгівля, різноманітні лаунж-зони, можна розміститися на галявині, тобто великий комплексний захід, де можна відпочити як душею, так і тілом. Друзі, у нас залишається небагато часу, але ми встигнемо, будь ласка, щоб кожен з вас по одному слову для наших глядачів. Сергій Миколаївич, ви перший? Або Микола Миколаївич? Микола Миколаївич, будь ласка. Ну, я в свою чергу дякую за запрошення, дякую всім спонсорам, всім, хто мені допомагає. І з великою радістю вас зустріну у Первомайському 8 липня на фееричному фестивалі «Засільські зорі». Екатерина, вы, кстати, сидите между двумя Николаевичами. У вас есть возможность загадать желание? Ну, мои все мечты практически сбылись, потому что на самом деле мужчины, которые меня окружают, Сергей Николаевич, Николай Николаевич, это люди своего дела. Но сейчас я хочу сказать, что «Засильські зорі», дорогие друзья, «Засильські зорі» – это кусочек Европы в Витовском районе и в Николаевской области. И если вы на какое-то время хотите попасть в Европу, приезжайте к нам в «Засильські зорі». Да. Приїжджайте в Європу, господа. Європа вас чекає. Сергій Миколаївич, будь ласка. На завершення хочу сказати, що пріоритетом нашої роботи є познайомити жителів Миколаївської області із надзвичайно колоритним, харизматичним Вітовським районом. І прибуття на фестиваль «Засільські зорі» – це є надзвичайна нагода познайомитися із славетною Вітовщиною. Запрошуємо вас. Друзі, фестиваль «Засільські зорі» буде відбуватись 8 липня. Я нагадую, саме 8 липня, вже через кілька днів. Тож, приїжджайте, на вас чекають. А зараз ми вже і не хвилюємося, адже часу немає. На все добре.